ось натискаю, бачите, як вона? І Анжеліну натискаю, вона плотна, плотніша, теж соковита, але плотніша. Усіх з першим снігом. Сьогодні в нас 21 листопада 2023 року. В цьому відео хочу показати три дуже пізніх сорти. Особливо хочу звернути увагу, зараз який у цих сортів вміст цукру. Ну і в принципі який смак, бо вони вже повністю дозарились і їх можна вже споживати на цей час. Ось перед нами пізній сорт під назвою Ruby Crunch. Давайте побачимо, що всередині. Про ці сорти я вже детально знімав. Можете подивитись, а я залишу посилання під відео. Так, а це я хочу в цьому відео ось подивитись, який вміст соку, який вміст цукру, ну, який смак на цей час. Так, це Анжеліно. Теж дуже пізній сорт, дуже врожайний. Потребує запилювачів. Так. Ось так. А це в нас дуже пізня слива теж під назвою Ultimate Gigant. Ось такий має вигляд. І Ultimate Gigant, там як воно правильно переводиться, не знаю. Ось отакий, отака м'якоть. Так. Що хотів показати в першу чергу? В першу чергу хотів подивитись вміст цукру у кожного з цих сортів. І вміст соку. Ось дивимось. Це в нас Ultimate Gigant. Или Ultimate Gigant. Так, сок є на цей час. Вміст цукру, ну, показує 13. Але може бути в різних плодах по-різному. Давайте ще один розріжемо. О, отут більше соку. Воно деякий, який плод висів. Так, а ну, давайте ось цей. О, дивіться, скільки оце натискаю. Сок аж тече. Тут по-любому повинно бути більше. Ні, 13. Але дуже, дуже соковитий. О. Так. Давайте попробуємо його на смак. Дуже приємний солодкий смак, виражений присмак сливи. М'якуш така аж пливе. Шкірка хрустить, є невеличка кислинка. Смак чудовий. Так. Давайте Анжеліно проміряємо швиденько. Це відео в основному по соковитості плодів на цей час і по вмісту цукру і смаку. Так, 14 показує Анжеліно. Пробуємо на смак. Смак солодкий, приємний. Але у цього сорту набагато виражений присмак сливи. У Анжеліно він приглушений. Теж відчувається, але приглушений. М'якош більш плотна така, ніж у цього сорту. У цього сорту вона така ось, от дивіться, в зрівнянні просто. Ось натискаю, бачите, як вона? І Анжеліно натискаю, вона плотна, плотніша. Теж соковита, але плотніша. Так, ну і давайте попробуємо Ruby Crunch. Це таке коротеньке відео. Або вже знімав в цьому році. Так, а тут м'якуш зовсім плотна така. І видавити сік дуже складно. Аж тріщить, як кавун. Так, а ну. Ого. А тут аж 19 показало. Нічого собі. Так, а ну пробуємо на смак. Так хрустить, як гарбуз або огірок. Дуже сильно. Так, цукру достатньо, але є
ще кислинка. У цього сорту смак на зараз такий дуже виражений, кисло-солодкий, ось отакий. Зовсім не відчувається у нього смаку сливи. Більше відчувається такий смак черешні і вишні. На сливу зовсім не схожий, зовсім. Виходить, з усіх оцих сортів цей дуже плотний, самий твердий на цей час. Потім йде Анжеліно, а потім йде Олтем Гігант. По насиченості смаку, самий такий виражений сливовий, це у цього сорту. По цукру, якщо пробувати, то цей теж мені солодший зараз, ніж навіть Анжеліно. По кислоті більше оцей сорт, Рубі Кранч, у нього більш виражена кислинка. Більш нейтральний – це ось Анжеліно. Ну, в цілому ось якось так. Хто хоче завести ці сорти, звертайтесь у Viber. Я реалізую живці для щеплення. Приймаю замовлення тільки через Viber. Відповідати по телефону можливості немає. Дуже багато роботи. Приймаю замовлення з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же відправляю. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.